Нетверезий водій збив велосипедиста, він не вижив. Але замість того, щоб викликати поліцію, зловмисник втік із місця події. Про дорожню транспортну пригоду неподалік Костополя до поліції близько 21:30 повідомив випадковий свідок, який розповів, на якому автомобілі помчав винуватець аварії. Оскільки в цей час всі екіпажі патрульних були зайняті на викликах, наздоганяти втікача поїхав Сергій Марчук, керівник патрульної поліції Рівного, який в цей момент перебував поза службою. Всі водії мені на зустріч були, але один автомобіль не був. Зрозуміло, що було щось не так. За 40 метрів зрозумів, що це вже водій даного автомобіля, який втікає. Побачив на ньому ушкодження, пішли з ним на лобове, він увернувся. Я розвернувся, почав ще його доганяти, брала на таран, прижимав до обочини, він не зупинявся, було видно, що водій п'яний. Потім вже підтягнулися мої хлопці, і біля неподалік заправки ОКО, при в'їзді вже в Рівне, ми його зажали в коробку, витягли, трохи пручався, був в стані сильного алкогольного сп'яніння, затримали, він просто мовчав і сміявся. І ми було байдуже. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. 39-річного рівнянина затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За скоєне зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 3 років або без такого. Ще одна аварія трапилася у Рівному. Під колеса авто потрапила 7-річна дівчинка. Все сталося вчора, близько 22-ї години. Поліцейські на місці пригоди з'ясували, що 52-річний рівнянин, керуючи автомобілем Renault Master, рухався вулицею князя Володимира, коли раптово на проїзну частину із-за маршрутки поблизу зупинки громадського транспорту вибігла дівчинка та вдарилася об дверцята транспортного засобу. Семирічна рівнянка перебігала проїзну частину поза пішохідним переходом, до якого залишалося близько 10 метрів. Водій з місця пригоди не тікав та одразу викликав швидку медичну допомогу. Лікарі діагностували у 7-річної потерпілої відкритий перелом обох кісток гомілки зі зміщенням та госпіталізували її до Рівненської обласної дитячої лікарні. За результатами медичного слідування водій був тверезим. За цим фактом розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Правоохоронці звертаються до усіх учнів та особливо батьків суворо дотримуватися правил дорожнього руху, не нехтувати ними, адже секунда неуважності може призвести до трагічних наслідків. Також на місці цієї аварії працювали патрульні. Вони випадково натрапили на водія у стані наркотичного сп'яніння. Під час допомоги слідчому по ДТП з потерпілими по вулиці Князя Володимира 120А був зупинений транспортний засіб марки ВАЗ з метою залучення двох понятих для документального оформлення факту ДТП. І при спілкуванні з 24-річним водієм патрульні виявили явні ознаки наркотичного сп'яніння. Склали адмінпротокол за частиною 1 статті 130 КУпАП від проходження медичного огляду з метою встановлення наркотичного сп'яніння. Водій відмовився в присутності двох свідків.